всім, з усіма хочу привітатися, сказати вам всім привіт. І сьогоднішня вечірка теж буде відрізнятися від попередньої, тому що на сьогоднішній вечірці Онегін буде особливим. Він змінив свою зачіску, він збрив свою бороду і трошки змінив свій стиль одягу. Отож, вітайте, новий Онегін! Всім привіт! Да, я новий Онегін. Я сьогодні теж буду проводити вечірку, так що, давайте розпочинати всі разом. Хто сьогодні перший раз на вечірці? Може хтось підняти руки? Ага, круто. Тому що для вас ця вечірка буде дуже особливою, тому що, як всім відомо, наші вечірки відрізняються від попередніх. У нас є чарівне колесо, колесо фортуни, поле чудес, скажімо так. І саме воно визначає, що буде в вечірці наступним. Тобто, за яким розпорядком пройде ця вечірка, абсолютно нікому не відомо. Отож, я хочу, щоб сьогоднішній наш Онегін взяв і покрутив це колесо і визначив, з чого ми сьогодні розпочнемо. Така велика честь. Цифра 1. Це відео вечірки. Отже, насолоджуємось. Так, зараз нашу наступну сходинку визначить колесо, і я його покручу. От як ви хочете, щоб випало б зараз? Ну, кому б щось хотілося? Так, замовляємо всі, приймаються закази. Хто проявить найбільшу інтуїцію? Я б хотіла, щоб був фан-тайм. Це я.
4. Отже, прославління. Сидить спать біля Бога. І ще
щирим серцем вірю я. Христос помер і дав життя. Тепер потреба є мені, щоб близько був до Спаса. Thank you.
щоб руки підняли ті, хто тут вперше. Я знаю, тут було декілька людей. І давайте, ви покрутите це колесо. Як каже, новичкам везет. Да. Стоп. Я... Да. За часовою стрілкою, да. Я хочу спитати, як ви думаєте, що б ви хотіли, щоб нам випало? 8? 6 випало. А давайте перекрутимо там на ребро. 4. 4 в нас було, перекручуємо. Два. Fun time. Для фан-тайму мені спочатку потрібно троє добровольців. Хто тут такий самий сміливий? Давайте так, щоб ця частина зала теж працювала. Девід, ну, ти не хто? Хочеш? Давай, ти перший, бачите, один. Девід, давай виходь. Не соромтесь, ще дві людини, вас ніхто не покусає. Або я сама почну вибирати. Давай, ти. Лесі. Виходь сюди. Пашка працювала. І Паша. Отак от. Паша самий сміливий, цей частини зал. Отака у нас команда. Трошки смішна, але це нічого. А тепер я вас попрошу вийти за двері. І повернутися тоді, коли так, вас покличуть. Так, вигнали, попросили вийти за двері. І не підглядуйте, і не підслуховуйте. Все, вони вийшли за двері. Тож чекай, поки закриють двері, щоб все було по-чесному. І так, ваша задача зараз полягає в тому, аби знайти собі пару. Тобто ви знаходите, не знаю, когось, хто до вас ближче, або навіть буде краще, якщо ви знайдете когось з іншого боку. І ви загадуєте собі, скажімо, таку тваринку одну на двох. І коли ці люди троє зайдуть сюди, вони просто на вас покажуть іще на якусь людину, і якщо ваша тваринка співпаде з ними, то якби до цієї людини йдеться пара. І тобто таким чином ми визначимо, хто виграє. Тобто знайдіть, будь ласка, зараз собі другу половинку. Візьміть одну тваринку на двох, бажано, щоб вони не повторялись ні тут, ні тут. Щоб не було там, наприклад, 4 лева в нас, а щоб було іменно по парам. І бажано, щоб ви якось в розброс друг друга понаходили, щоб це було цікавіше і важче для них. Тобто можете зараз встати всі. Можете один до одного познайомитись, якщо ви не знаєте один одного. Придумати собі тваринку, можливо, якусь навіть вигадати беріть тваринку. Якісь... Тільки враховуйте те, що не мають повторюватися тваринки. Повторюю ще раз, знайдіть собі пару, візьміть тваринку одну на двох. Коли ці троє людей сюди зайдуть, вони, наприклад, тицяють пальцем в того, кого їм, хто їм подобається. Наприклад, я тицяю в Яну і тицяю ось в цю дівчинку. Оля. І тицяю в Олю. І якщо їхня тваринка співпадає, то ця людина заробляє собі одне очко. І тих, кого вона вибрала, йдуть сюди. Якщо ж цього не сталося, значить ви сідаєте на свої місця. Бажано, щоб ви знайшли один одного в різних кінцях. Щоб це було складніше для них. І так, ви знайшли собі пару? Можна їх кликати сюди? А перевірили, що немає схожої пари? Бо так буде нецікаво. І так, Онегін, Онегін, будь ласка, позови. Все, сідайте на свої місця, не паліть контори, сідайте. Стоп, сідайте, не показуйте, все. А, можна проходити. Підтримайте облисками їх. У вас така буде зараз трошки складненька місія, можливо, навіть на інтуїцію, покаже якісь ваші способності. Ваша задача в тому, ви абсолютно тицяйте на любу людину, яка вам подобається, на двох.
кожна з цих людей загадала якусь тваринку одну на двох. І це не обов'язково, що вони сидять поруч, і це одна тваринка на двох. Тобто там сидить, тут сидить Леся, тут сидить Таня, і вони могли загадати одну тваринку на двох, і це, ну як, отак і виходить. Фортуна. Так. І якщо ви тицяєте на двох людей, і у вас виходить однакова тваринка, там тут лев і там лев, то ці двоє йдуть до вас, і вам зараховується одне очко. Тобто таким чином ви трошки перевірите свою інтуїцію. Ви зрозуміли правила гри? Вам не? Зрозуміло? Зрозуміло. Так? І так, давай дівчинки надамо перше право вибирати. Будь ласка, на кого ти тицяєш? Хто тобі подобається? Ася і Аня, вставайте і назвіть своїх тваринок. У вас вони зі сходяться чи ні? Отак от, не підвела інтуїція. Тепер, будь ласка. Подожди, подожди, ви запам'ятали, яка кожного була а тваринка? А ви запам'ятовуйте, бо вдруг ви попадете десь там на утконоса, то ви вже знаєте, що він десь тут сидить. Значить, ви запам'ятали, в тебе яка була тваринка? Апосум. Утконос. Це? Є? Все, ви вже знаєте, хто там сидить. Носоріг. А тут був утконос. Ти маєш знайти дві однакові тваринки. Похоже, похоже, не ісключено. Наступний Паша? Да. Нема різниці, я точно не вгадаю, так що... Просто тицяй, скажи, дівчинка там в якомусь в світерку. Давай, Вера. Вера. Вера, і хто ще? Ота дівчинка. Білі майки? Я так розумію. Вера, ти хто? І Таня. Я утконос. Оця дівчинка, так? Да? Оця дівчинка, так? Да? Змія. Фортуна вже комусь посміхається, якщо хтось дуже добре запам'ятав першу пару. Значить, підказую. Утконос. І тихо. Це їхня інтуїція. Аня і Вера. Аня і Вера. Ти їх знайшла! Молодці! Ідіть сюди, да. Це твій один бал, де вже... І так, тепер ти. Наступний учасник. Давай. Хорошо, зараз, подождите. Думки читай, якось. Аня, ти хто в нас? Мавпочка. Мавпочка, Аня, у нас. Апосум. Ні, не зійшлось. Якась мавпочка з апосумом. Да, тепер Паша проявить свою інтуїцію. Поки що всіх обходить Женя. Вона показала, що вона пам'ятає всіх. А, давай, Яна і Діана. Яна. Слонік. Слонік. Я панда. Панда. Слонік і банда не повезло. Не підходять, що слонік у нас? Чи посміхнеться Жені Фортуна другий раз? Подивимось. Наташа. Наташа. І Ася. Хто у нас Наташа? Носорог. Носорог Наташа в нас. А, згадуємо, хто був носорогом. А тут у нас сидить апосум. Запам'ятовуйте, це ж вам на руку. Далі. Леся і Наташа. Співпало? Носорів? Носорів? Друга пара. Феноменальна пам'ять у хлопців, так? І так, тепер Женя. Женя? Ні, не Женя, Паша. Паша. Паша, давай. Паша, ти казав? Не везет. Значит, вот эта девочка. Яка? Оця? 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 Ага. Оця? І хто ще? Ота. Давай, Паша. Змія. Змія. Свиня. Змія і свиня. Якщо я не помиляюсь, то Жені, якщо вона дуже добре запам'ятала, то їй зараз посміхнеться другий раз Фортуна. Ну-ну. Вот это в білій майці. В білій майці. А ну ще раз. Змійка.
І хто ще? Ще одна людина. Ну, тоді будь-яку людину, якщо не пам'ятаєш. Ну, не знаю. Яна? Слон. Не зійшлось, хоча було дуже-дуже близько. Це така маленька Змія, підказочка. Білий маєчки і в жовтий маєчки. Отак, йому знову посміхнулася Фортуна. А в жовтій маєчці це ця персона, так? Да. Ви так? Дві змійки, да? Я так правильно розумію? Ні? Там свинка і змійка. Ну, не повезло. Свинка і змійка. І так, Паша, Паша, я сьогодні біля тебе перший раз, ти привіт. Як ти думаєш, кого ти тут можеш зараз так швидко вибрати, щоб все зійшлося? Це буде Юля і Таня. Юля і Таня, обидві... Ви зійшлися? Підходите? Обидві в білих ковтинках навіть, бачите? Виходьте до Паші, продемонструйте, що а ви... А завжди не везе. Разом. Повезло ж. І так, Женя, як ти думаєш, хто? Тім і Девід. Девід? Тім і Девід. Тім і Девід, ви хто? Ви хто? Тільки не кажіть, що ви однакові. Ардвак. Адвак. Все, це було дуже просто. Ще один бал Жені. І так. Наступний Паша. Ні-ні-ні, не Паша. Не Паша? Паша. Ось молодий чоловік, у нас такий маленький мужчинка. Як ти думаєш, хто? Ну, жовтий маєчки сначала. Да. Ти хто в нас, Аня? Далі оця? Да. Слон. Слон. Не зійшлось. І Паша, я знову до тебе. Як ти думаєш, хто? Хто? Я, це я бо ця єдина. Чесно я прослухав, так що прийдеться відкривати, кого получиться. А, Маша і Задіней чоловік спить. Маша і Задіней чоловік спить. Маша. Хамелеон. Хамелеон. А Задіней... А ви хто? Тушканчик. Тушканчик. Навіть таке є. І знову право когось в когось тицяти переходить Жень. В кого ти тицяєш? Давай я сюди стану так, щоб ти бачила всіх. Ну, от там хто йде, я не знаю, як його зовуть. Ні, за пультик. І ти хто в залі? Просто вже тицяй. Вот это. Марина. Да, Марина. І хто ще? Підожди, хто ще? Хто? Ти? Апосум. Апосум. А я мавпочка. Мавпочка. Апосум і мавпочка. Всі поняли, да? Хорошо. Ася і туз. Туз. І оцей хлопчина, да, ти вгадав, твій джекпот, два опосуми на сьогодні. І так, Паша. У мене питання, я можу відкрити спочатку одну карту, а потім... Ні, тільки дві зразу. Давай, три дві карти. Так, сходу. Хорошо, Маша і та дівчина. Ну, хамелеон. Ти вгадав, машина, Паша. От така от інтуїція з першого разу. І так, тепер ти. Аня? В жовтій? А ти пам'ятаєш? Красні, в красній футболці. А ти? Ти? Слон. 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 Паша, слон тобі зараз жипу, може так? посміхнутись така фортуна? Не скажу. Тобі зараз може посміхнутись така фортуна? Давай, Паша. Давай, Паша, напряги. Ну ж, Паша. Слон був вже. Данік і Діана, Данік, ти хто? Ні, ти хто? Він не грає. Хорошо, вибирай ще одну людину. Хорошо. Антон,
парень сидит. То есть? Не-не-не. Вот. Все хлопцы? Мне что-то рубашки. Ты тоже играешь? Він не в курсі. Добре. Ну і в тебе є ще одна пара. Двоє не в курсі. Це теж може вважатися. Двоє не в курсі. Двоє не в курсі. Ти їх знайшов правильно. Твоя інтуїція тобі підказала, на кого вказати, хто ще не в курсі. Так що плюс один пащі. Виходьте, ви теж пара. Виходите? Давайте виходьте, хлопці. Поаплодуйте. Да, зійшлось, зійшлось. Мавпочки. Дві мавпочки знайшли один одного. Хто? Яна? Знову Яна? Ну, почекай. І... Яна і дівчинка в красній футболці. Ви слони? Да? О, тобі вони повезло, слони. Бачите, інтуїція. І так, і знову ти вже йдемо так. Ну ж бо. Потім посчитати. От этих вот. Ти скануєш, напевно, білі, так? В білій, ну і ще хто? І... Білі? І в жовтий. І в білі, жовтий. Ні. Ну, я свиня. Панда, панда. А панда ти? І свинка, тобі не повезло. І так, Паша, давай, тобі везе. Я знаю, давай. А от ці грають? А вони вже грали. Яка дівчина? Оця дівчина з окулярами, да? Я так розумію? З окулярами? З чорним волоссям, да? І Діана. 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 Свиня. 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 І ще хто? Оця в білій ковтинці? Ну, не зійшлось. Не зійшлось. Там так, панда близько. Сидить. І так, давай. О, дві свині, правильно розумію? Ти які свині? Свинки. Ну вибачте, я не в тому сенсі, я в сенсі гарної тваринки, між іншим. Тобі повезло. І так, давай, мало людей, давай, отак от, сходу. Давайте, сходу, Діана і от це. Діана і Алла. Алла, ти хто? Панда. Є, в тебе теж зійшлось. І так, в тебе ще менше людей, ще більше можливість, давай. Вона не грає. Можливо, хтось теж не грає. Та Фазаня. Теж не грає? Аня і ти. Аліна. І ще одна людина. Може ще якось? Аня, ти хто? І Аня не в курсі. Аня не грає. І це... Дві людини не грають. Окей, давай. Два чоловіка в чорній футболці, ви однакові чи ні? Ви ну, однакові, у вас тваринки чи ні? Однакові чи ви ні? А? Ну, ось два. Тож опа, два тушканчики. Отак, плюс один, будь ласка. До Жені. Як круто. Два тушканчики знайшли один одного. Тепер ти маленький чоловічку. Тож у нас ще залишилися люди чи ні? Чотири людини. Ось Алла, Юля, Діана і Катя. Юля не грає. Юля не грає. Тоді все виходить. Будь ласка, тепер порахуйте кожний, скільки у вас пар. Ви ж пам'ятали, до кого ви йшли? Просто пам'ятали, до кого ви йшли. Пар. Кількість пар, а не людей. Слухай.
Все, ви порахували? Женя, можеш сказати, скільки в неї пар? Даніл, скільки в тебе пар? 4. Даніла 4 пари. Вітаємо його. Він зумів. Сідайте всі, хто допоміг Данилу здобути його 4 пари. Паша, скільки в тебе пар? 3. 3. Даніл поки що попереду і... 5 пар у Жені вона сьогодні виграла. Її інтуїція, скажімо так, її сьогодні не підвела. Стайте, будь ласка, на ці місця. Тож всі молодці. І зараз ми подивимося на наше колесо, так? І потрібно, щоб якась одна людина вийшла з сцени, щоб могла запустити наше колесо. Хто хоче покрутити його? Хто? Давай, Леся, Леся, давай. Покажи нам клас і викрути нам трієчку. Леся тільки що замовила прославління. Або восьмірку, або 3, або 8, вони схожі, давай. Це часовий стиль, так. Ребро, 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 так. Ребро, перекручуй, щоб не було спорів. І двійка, фантайм нас був, перекручуй. Чотири. Було. Було прославління. Перша. Чотири. Чотири. Без задоби. Давай сильніше, мабуть, якось. Та ну. Сім. Сім. Це в нас об'явлення. Отак от Леся крутила і крутила, і четвірка, ну так хотіла, ну вже була. Буде ще одна, тільки не четвірка. Да. Тепер щодо об'явлень. Всі знають про молитовний сніданок, так? Але тепер у нас буде трошки по-іншому проходити. І як він пройде, нам скаже Паша. Привітайте Пашу. Він замість Джордана сьогодні. Хочеш прийти на утренній завтрак? Значит, так как среда будет выходной, утренний завтрак будет на 8. Кто хочет, скажите мне, приходите к Фреду Тиму на квартиру, и будет утренний завтрак. Прям як Джордан, от прям навіть слово в слово. Всі мені змінюються, так? І ще є одна об'ява з приводу місії нездійснений 12 Апрентіс. Ви... Як заходити сюди, ви вже бачите постери, і тут навіть вказані дати, що з 1 по 15 липня цього року, влітку, буде проходити місія «Нездійснена 12». Скоро з'являться анкети для учасників, а зараз є відео про цей проєкт. А ви готові? Пам'ятайте, що вас чекають. І ви насправді дуже потрібні на цьому проєкті. І так, повертаємось до нашого суперколеса. Хто хоче, будь ласка. Він і минулий раз хотів. Але і що, на цей раз йому повезло. Тільки не крути четвірку вже. Давай. Давай 8. 8 з першого разу. І так, як 8, це в нас напої, тому, будь ласка, підходьте туди і насолоджуйтесь напоями, спілкуйтесь один з одному, розкажіть один одному якісь цікаві речі і посмакуйте тим, що там є. Have you seen my car? Holy Willie B. You could come around my bar, but when it all no
more minimal. Team Chi the general. Me and my brother the APs, that's clinical. Oh, I was raised to survive. Now I'm getting ranks and money if I get a fiver. Riding my time, so I'm living. The footage that I was given. Life up. You've always been my undercover lover. Nothing like no other. Told me to get a move. I'm all no lover. I double up my cup up. From pounds to the dollar. Negative to positive, no longer will I suffer. Mama thought I would've made it. But now she's living in a spaceship. She said, son, I'm getting all the code. The money buys everything. Would you like a facelift? See, I didn't know I would be able to afford all these clothes. Look at where we are. Now that's what happens when you make it. Yeah, I'm the sh** round here. Used to chill up on the block where they push downstairs. I was always trying to get a little kiss off her. Now she's screaming, begging me, grip my hand. Ever since I made it, vision never faded. Thanks to my right hand man, Dirk David. Yeah. He was like Tinch, maintaining, but I keep sh** running, never get constipated. Money ain't a thing forever. Shuffling. Put your
Допивайте на своїх місцях, нас уже свої напої. І ми, як завжди, повертаємось до колеса. І колесо в нас буде крутить. Маріна, вона вже навіть приготувалася, просить не потрібно. Вона викрутила на склад, але фантайм був. Обережно. Викрутила 5 і 5, це просто лінія, що так довго крутила Леся, але це була четвірка. Проклятий, я відроджений.
прощений. Я прощений, бо на землі страждати. Я прийнятий, ти ж був проклятий. Я відроджений, твій дух живе мені, тому що ти помер за всі. Свята любов, як сталося, за мене ти помер і так. Свята любов, я знаю, є, бо ти є мій цар, Ісус, ти є мій цар, Ісус, ти є мій цар. Свята любов, як сталося, хліб життя, жива вода, світло для світу, Божий син, виноградна лоза, правда і шлях, пастир добрий, миру ця. Yeah.
Своею, другий учитель,
у нас методом виключення залишається дві цифри. Це три слова і шість молитва. І отже, наступна людина, яка буде крутити колесо, визначить, що буде, ну, дві останні позиції. І так. Наступне питання – це хто буде крутити колесо. Колесо. Ти вже крутив. Ти вже був. І так, давайте, ось давайте, чоловік, активніше, він перший люди. Раз я його бачу на вечірці. Будь ласка, визначте, що у нас буде наступним. Можливо, нам випаде зараз давайте, те, що нам потрібно. Давайте викрутіть слово трічку, так, щоб воно співзвучно було. Сім було. За годинниковою стрілкою крутіть, будь ласка. І сім є. Фантайм був! Майже! Був! Але фантайм був! Три слова! На те, що просили, те і викрутили! От якраз і викрутили собі слово, скажімо так. Добрий вечір. Як ви знаєте, в цьому новому сезоні вечірки у нас є привілегія приглашати к нам на встречі духовних лідерів нашого міста, пасторів церквей різних нашого міста Черкаси. І сьогодні ми дуже раді, що к нам в гості прийшов Максим Сагайдак, він пастор церкви «Дом Отца». И сегодня у нас будет возможность познакомиться с ним и его церковью получше. Что ж, начнем. И хотелось бы сказать сразу, что у нас есть список подготовленных вопросов. Это то, что нам интересно узнать у Максима. Если у вас есть какие-то вопросы, они возникают по ходу интервью, пожалуйста, там есть листочки, записывайте, передавайте, и мы спросим то, что интересует вас. И тоже хочу напомнить вам, что у вас 60 секунд на ответы. Вот, и будет очень интересно. Хорошо, наш первый вопрос. Расскажите о себе, своей семье, ваших интересах. Максим Сагайдак. Я родился в неверующей семье. Мама неверующая, я вырос один. С ней, собственно, у меня были верующими только дедушка, бабушка, тетя, они ходили в баптистскую церковь, лесной еще тогда не было. Значит, и так я, собственно, узнал о Господе. Покаялся я в 15 лет, потому что покаялись все мои сверстники, они меня начали стыдить, что я типа уже должен. Ну, я думаю, ну ладно. Это... Вот, и по большому счету не сильно я к этому серьезно отнесся, но потом, ну, долго не буду, 60 секунд все-таки, да. И крещение принял уже в 18 лет, раньше нельзя было до 18 принимать. И поэтому в 88 году я принял крещение, и к которому подошел очень серьезно уже. И, в общем-то, вот так вот. Моя семья – это жена. В 88 году я женился. Значит, и у меня есть двое детей. Моя дочка здесь сегодня, кстати, присутствует, тоже старшая. Саша. Да, Саша и Илья. Еще меньше сын, вот. Хорошо, очень интересно, спасибо, прям такой духовный путь ваш проследили. Наш следующий вопрос к вам, вы уже, может, частично ответили, может, нет. Почему вы верите в Бога? Он есть, просто тут у меня вариантов, ну, немного. Трудный вопрос, он был в перечне, трудный вопрос, и так однозначно даже трудно ответить в 60 секунд, просто потому что он есть. Я, ну, не вижу смысла искать, где его нет. То есть он для вас единственная реальность, да? Ну, сэкономили, хорошо, будет больше на другие вопросы вам времени ответить. Хорошо, наш третий вопрос к вам, Максим, это зачем людям ходить в церковь? Говорят, вот, я верю в душе, зачем обязательно? Или, может, это и не нужно? Важность церкви, может быть, вы церковь – это видимая часть Бога на земле. То есть, если я говорю, что я верю в Бога, то, собственно, где-то должна быть видимая часть моей веры, и церковь является видимой частью Бога на земле. Более того, церковь при всей своей, ну, при всех сложностях, я считаю, лучшее, что сделал Бог на земле – это церковь. Ее красоту
очень здорово видеть ее красоту. И, честно говоря, я не всегда это видел. Я часто вижу так же, как и все мы, какие-то, может быть, проблемы, трудности, но церковь – это самое прекрасное, что может быть. Я думаю, что лучше всего связать жизнь с чем-то самым таким, самым прекрасным. Поэтому, собственно, вот я думаю, что человек должен ходить в церковь. Как вы думаете, сейчас у нас церковь? Здесь? Да, да. Практически да, почти. Почти. О, да. Такую легкую интригу мы, пожалуй, да. оставим. Хорошо, у нас сегодня какие-то сложные вопросы для вас. И вот наш следующий вопрос тоже достаточно глубокий. В чем смысл жизни для христианина? Вот так вот мы глобально подошли. За 60 секунд. Да, смысл жизни христианина за 60 секунд. Значит, я думаю, что в двух вещах – познать и явить. Сначала узнать и явить. То есть, если я знаю, ну, собственно, это здорово, и, ну, это, ну, дает какой-то адреналин, какое-то изменение курса, что-то, ну, что-то новое, что-то интересное. Но если я буду до конца хочу быть экстремально уже так вот честным, экстремально честным, то я хочу еще и явить. Ну, вот где-то так вот я вижу. Поэтому думаю, что христианин, который знает, являет, и в этом где-то и смысл. Проблема просто в том, что Бог не магнитофон, который захочешь включить, захочешь выключить. Он хочет сам являться тогда, когда он хочет. Он суверенен. Вот, собственно, задача непростая – явить суверенного Бога. Ну, в принципе, какой вопрос, такой ответ. Ну да, сами захотели. Да, это точно, сами напросились. Хорошо, наш следующий вопрос к вам. Расскажите, пожалуйста, немножко о своей церкви. Ну, может быть, как вы... может, хотели. Да, я сейчас подготовлюсь, прочитаю, чтобы они задали то, что мы хотим. А вы нам расскажете про вашу церковь, что вы, как, чем дышите, где находитесь. Церковь Дом Отца. Нам в октябре будет 10 лет. Никогда себя не видел пастором, это честно. И даже когда была церковь уже, наверное, года 3, я только начал осознавать, что я, ну, все-таки... больше никого не будет, то есть пастор это я. Я где-то ожидал, наверное, года 3 человека, который будет что-то делать. Совсем новое для меня такое чувство. Я всегда видел себя во вторых, третьих, четвертых ролях, но не на первых. Значит, церковь Дом Отца, собственно, церковь, которая имеет видение, покаяние, восстановление, расцвет. Вот. Мы много работаем в деле единства Церкви Божьей здесь, в Черкасах. Вот, с нашей инициативы проводится Маша Иисуса. Ну, много еще таких вот вещей. Это ваша инициатива? Это моя. Интересно, спасибо. Вопросы из зала, которые интересуют. В общем, два, которые можно объединить в один. Это есть ли существенная разница между баптистами и харизматами? И вот к нему как вы относитесь к харизматам? Значит, существенной разницы нет. Скажу почему. Если ты веришь, ты будешь верить в любой церкви, в харизматической или в баптистской. Значит, нас разделяют формы и привязанность к формам. То есть, если я не могу поднять ногу, говорят, да, не могу поднять руку, я был таким, дорогие мои, я с баптистской церкви сам, и я помню свои борения по этому поводу, очень тяжело было, честно, я до сих пор уважаю тех, кто уже смогли это сделать, вот, потому что и сам когда-то пытался, поэтому думаю, что особой разницы нету, и отношусь ли я к харизматам, вообще поначалу, когда мы начали церковь, меня никто за своего не признавал вообще, нас баптисты как-то говорили, что мы харизматы, а харизматы говорили, они же баптисты, вот, поэтому, собственно, я не вижу себя до конца харизматом в том, что обычно думают о харизматах, вот. Думаю, что вот обычно так. Как бы... Что обычно приписывают харизматическому движению, скажем так, какие-то там страшные там вещи, падение там, рычание, ну, что-то такое суперэкстремальное и почти духовное, так сказать. Вот, ну, то есть к такому роду, конечно, нет. Прогрессивное, может быть, немножечко такое.
Хорошо. Дальше інтересують молодежь. Нас в житті багато чекає спокус, як їм не піддаватися? Що потрібно для цього робити? Хороший вопрос. Искушения будут в любом случае, хотите вы этого или нет, просто вы живы, искушения будут. Значит, самое интересное, что каждого искушать будет то, что дорого. У вас никогда не будет искушать то, что вам недорого. То есть, если вы никогда не воровали и не хотите воровать, ну, это вообще не ваше, и вы с этим никогда не сражались, то вы спокойно поднимете кошелек у того, кто вот обронил его, и догоните, допустим, отдадите. То есть, это не проблема. Вот. И что делать? Никогда не сдаваться, потому что тут идет речь о вашей душе. Война, просто война. Валите врага просто всеми силами. Все, что, все силы души, которые у вас только есть, направьте на то, чтобы никогда не сдаваться и не грешить. Спасибо большое. Также, Максим, вы подготовили для нас слово ободрения на 5 минут. Я бы хотела пригласить. Есть немного. Значит, не хотелось бы, чтобы мое слово сегодня каким-то образом расценивалось как нотация. Хотелось бы что-то доброе сказать. Я был руководителем молодежи на лесной просеке когда-то еще 4 года, наверное, где-то так, с небольшим. Я занимался молодежью. И, собственно, я был в гуще событий. Я видел, чем тогда молодежь жила. И я вам хочу сказать, немножко все-таки как-то, ну, не знаю, зависть не то слово. Ну, что-то такое. Вы молодцы, у вас хорошо получается вот здесь, даже вот в этом общении. У вас есть хорошие возможности, которых не было тогда. Более того, я, когда был в молодежи, это было в 80-х годах, и то, что было вот в 90-х, когда я уже руководил молодежью, это было два разных мира. Теперь я вам скажу, что я вообще видел уже 3 этих мира. Я считаю, побывал на 3 планетах. Так вот, тайна 3-й планеты. Знаете, мы, может быть, не умеем ценить то, что есть, может быть, но у вас очень много есть. Вы даже не представляете, сколько у вас есть. Просто, чтобы вот так вот собраться, я музыкант вообще, чтобы вот так вот собраться поиграть молодежью. Вы знаете, это практически нереально было, просто нереально. Я просто даже, учитывая, что я, ну, как бы не считаю себя старым, я чувствую иногда себя мамонтом, потому что, ну как, так все просто, взял, включил и играешь. Да, взял, включил и играешь. И поэтому, дорогие мои, цените, я вот вам желаю от всей души ценить то, что делает Бог в вашей жизни. Второй момент. Первый – цените то, что Бог сделал сегодня и делает. Второй момент – цените друг друга изо всех сил. Может быть, что-то разделит вас когда-то, я не знаю, там какие-то пути. Цените и держитесь друг за друга, потому что самое главное в жизни – это взаимоотношения. Взаимоотношения. Даже если вы что-то, мягко говоря, не поделили, постарайтесь ценить душу другого человека, иначе у вас поломает эта жизнь, рано или поздно она будет сильнее вас. Итак, цените то, что есть. Второе, цените друг друга. Вот это такое мое к вам пожелание. И последнее. Кто был отцом реформации? Кто был отцом протестантизма? Мартин Лютер, правильно. Значит, Мартин Лютер сказал такие слова. Мне они очень понравились, и я хочу вот в заключении вам их оставить на память, если вы их запомните. Он говорил так, что жить надо следующим образом, как будто бы Христос умер вчера, воскрес сегодня и придет завтра. Я думаю, что пожелание такое достойное, если бы он умер вчера, а воскрес сегодня, знаете, и пришел бы еще завтра. Я думаю, что, конечно,
немножечко так, ну, взбадривает. Итак, дорогие, цените то, что вы имеете. Никогда не говорите на, вот, на все, что там кто-то для вас тут делает. Да. Во-вторых, цените друг друга. Вот эти вот взгляды надменные, знаете, не делайте, не цените. И третье, помните, что Господь достаточно близко. Вот где-то, наверное, все. Хорошо, то, спасибо большое. Сказать. Вот вам еще последний вопрос от зала. Вам понравилась вечерка? Да, да. Оригинально, свежо, хорошо. Я здесь первый раз. Дочка моя ходила какое-то время, что я как бы наслышан. Но когда побудешь, то хорошо, молодцы. Мы очень рады, что вы пришли. Мы приглашаем вас приходить к нам и дальше. У нас еще 4 раза на этого сезона. Спасибо вам большое за то, что пришли. Спасибо за приглашение. Вам от нас большой. Наскільки я розумію, то вже зараз підійшов час для молитви, і сьогодні вірш, який ми будемо, над яким ми подумаємо, це звучить так. «Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе». Навряд чи в цьому залі знайдеться людина, яка може сказати, що вона абсолютно праведна, не має ніяких гріхів. Навряд чи. І дійсно, в нашому житті ми робимо багато помилок, ми робимо багато невірних речей, багато поганих думок ми маємо. І коли так задуматись, то ми грішимо майже кожен день. Ми навіть не помічаємо, як ми грішимо. І гріх – це не тільки обман, крадіжка або вбивство. Ми грішимо, коли ми, наприклад, знаходимося в маршрутці, і нам хтось в котрий раз наступив на ногу, і ми думаємо, якось не так про цю людину, і це вже є гріх. А ще гірше, якщо ми озвучуємо те, що ми подумали. І, знаєте, тоді постає питання, як ми можемо звертатися до Бога, якщо Його очі та вуха направлені до праведних? І тут є тільки один вихід. Ми повинні перш ніж звертатися до Бога, ми повинні попросити пробачення за все те, що ми думали неправильно, за ті всі вчинки, які ми робили неправильні. Просто покаятись цьому всьому і признати свою вину. І тоді ми отримуємо 3 речі. Перше – це Господнє прощення. Друге – це можливість спілкуватися з ними, щоб Він чув наші молитви. І третє – це Дух Святий, який допоможе нам іти, продовжувати йти цим нелегким праведним шляхом. Тому зараз, коли ми розділимося на групи для молитви, давайте розпочнемо нашу молитву саме з цього, саме з цього пробачення. І давайте помолимося. Honest cries of praise.
Господь наш Бог, Ісус Христос, ми зараз стоїмо перед Тобою, такі неідеальні, такі грішні, такі небездоганні. Боже, ми просимо Твого прощення, ми просимо прощення за те, що ми мовчали, за те, що ми боялися, за те, що ми робили не так, як треба. Ми просимо прощення за те, що ми були невдячні. Господи, будь ласка, дай нам іти до Тебе, Господь, дозволь нам робити ці кроки до справжньої праведності, непритворної, живої, дійсної. І дай нам пізнавати, що таке справедливість, що таке любов. Господи, будь ласка, змилуйся над нами, Боже, і дай нам бути світлом для інших, дай нам бути свідками Твоєї любові, Твоєї благодаті. Господь наш Бог, благослови, коли ми розійдемося по нашим домівкам. Благослови нас, коли ми будемо свідчити про Тебе. Дай нам мужності, дай нам відваги. І нехай все в цьому світі, що відбувається, Боже, буде по Твоїй святій волі. І наше життя так само. Слава Тобі, наш Отець, Ісус Христос. Амінь. І ось на такій ноті наша вечірка завершується. І ще хочу вас попросити поаплодувати новому Онегіну, який сьогодні мені допоміг в цій вечірці, за те, що вона не побоялась вийти сюди і продемонструвати себе з іншої сторони. Отже, ми вдячні вам за те, що ви прийшли. І чекаємо вас наступного тижня. Хочу також подякувати нашому пастору, який прийшов сьогодні. Дякую за ваш час. Отже, чекаємо вас наступного понеділка тут в 19:30, як завжди. І приводьте друзів.